Шалом і ласкаво просимо на програму Ви Хавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. На жаль, сьогодні дуже рідко можна знайти людину, яка хоче бути слухняною Богові і хоче робити це за письмом, застосовуючи істину до свого життя. Але коли хтось це робить, хоч би хто це був, чоловік або жінка, єврей або поган, не має значення колір шкіри, мова, якою розмовляє людина. Коли Бог бачить людину, яка каже йому я хочу бути слухняним тобі, я хочу використовувати твоє слово. я хочу бути слухняним йому для того, щоб твоя воля здійснилася в моєму житті. Та в житті людей довкола мене. Насправді, я хочу бачити, щоб світ був благословенний. Я хочу побачити здійснення твого плану відкуплення для всього світу. І що це Це Боже царство? нам треба бачити своє життя в набагато ширших термінах. Наше життя може вплинути не лише на наші довкілля але також змінити життя тих людей, про яких ми навіть ніколи й не думали, що це можливо. що ж, із цими словами візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною книгу Рут, третій розділ. Книга Рут, третій розділ. Ми зупинилися на тому, що Рут іде на Горен, тобто на тік вночі. Таємно ніхто не знає. Вона підходить до Боаза і відкриває його ноги. Ми казали про те, що це був сигнал йому, бо Боаз був родичем. він міг діяти як родич відкупитель для однієї мети для народження спадкоємця для померлого чоловіка. Рути для того, щоб це ім'я не стерлося з ізраїлевого дому. інакше кажучи, рут не думала лише про фізичне забезпечення для себе думала не лише про свою свекруху та про її потреби, але думала і про свого померлого чоловіка про те, що вона могла ще щось для нього зробити. і що це? Вона могла діяти в слухняності одній із заповідей. З 25-го розділу книги повторення закону починаючи з 5-го вірша, щоб йому народилася дитина. Та щоб його ім'я залишилося в Ізраїлі. Можливо, ви не розумієте, але ця заповідь має наслідки для вас і для мене і для кожної людини в світі. Бо акт слухняності Рути, як ми побачимо сьогодні, акт слухняності Боаза мають відкупительні наслідки для всього світу. Ви б ніколи не довідалися, як це значно аби дивилися на це лише з людського погляду. Але тільки коли ми дивимося на речі з божого погляду, ми можемо бачити, що зазвичай Бог має щось ширше, щось значніше, ніж ми могли собі уявити. Що ж. Як я сказав, подивіться разом зі мною третій розділ, і ми почнемо з одинадцятого вірша. Книга Рут, третій розділ з одинадцятого вірша. Боаз, звертаючись до рути, каже а тепер, дочко моя, не бійся. Усе, що скажеш, я зроблю тобі. Це означає, що спадкоємець народиться. Я візьму тебе за дружину для того, щоб ця заповідь Тори здійснилася в твоєму житті та для твого померлого чоловіка. Бо я знаю, що я родич, і також мені відомо все, що ти зробила біля всіх воріт мого народу. що означає, кожен знає біля воріт, ми могли б сказати на міській площі все, що ти зробила, бо ти ешет хаїл. «Ти жінка чеснотна, тобто ти слухняна жінка з божого погляду, дванадцятий вірш. «Я й справді викуплю Тобто я відкупитель для тебе. «Та є родич ще ближче від мене. Це означає, що є порядок тих, хто може виконати цю заповідь. Ідея тут у тому, що є порядок, бо людина має схотіти це зробити. Людина має схотіти бути використаною Богом. Людина має хотіти одержати можливість бути слухняною заповіді, і поблагословити іншого. Отже, Боас каже, я можу це зробити, але згідно з письмом, є родич ще ближчий від мене, а тому він має право це зробити він має право виконати цю заповідь і бути використаним як інструмент, як благословіння. Тринадцятий вірш він каже їй, продовжуючи. «Ну, чуй цю ніч а ранком, якщо він відкупитель, твій відкупитель, викупить тебе добре, нехай викупить. Далі він каже: а якщо він не схоче викупити тебе, то викуплю тебе. Я як живий Господь. «Лежи тут аж до ранку. Чотирнадцятий вірш. «І лежала вона у приніжжі його аж до ранку. ніякого сексуального контексту тут немає. Вона просто спала біля його ніг. Що ж ми довідуємося з цього? Якщо хтось не хоче слухатися Бога і виконувати цю заповідь, тоді жінка при вселюдно біля міських воріт знімає з нього взуття, відкриває його ноги. Боаз же каже: залиши, як є, я зроблю це. Але він. Хоче додержуватися належного протоколу й дати це право ближчому родичеві. Але при цьому каже: Я не забув, спи біля моїх ніг продовжимо зауважте, що відбувається чотирнадцятий вірш. і лежала вона. У його аж до ранку і встала перше ніж можна розпізнати один одного. Тобто, доки було ще темно, щоб ніхто не знав, що вона там була. і він сказав: ніхто нехай не знає, що ти приходила. нехай не пізнають, що жінка приходила на тік». п'ятнадцятий вірш. І він сказав: дай хустку, що на тобі і подерж її. І держала вона її, а він відміряв шість мір ячменю і поклав на неї та й пішов до міста. В деяких текстах сказано, що він пішов до міста. Є два манускрипти, і це не ясно. я вважаю, що це вона пішла до міста. Вона одержала благословіння і пішла до міста. А що вона одержала? Боже слово каже, що одержала вона шість мір ячменю. Чому шість? Бо шість це число благодаті. Благодать пов'язана з виконанням Божої волі. Бог дає нам благодать для того, щоб його бажання для нас були виконані. А яке його бажання для нас в остаточному підсумку. Щоб ми перебували в його домі вічно, маючи цей досвід царства. Отже, Боаз дає їй шість мір ячменю і тим самим каже Божа благодать на шляху до тебе, 16 16-й вірш. Рут приходить до своєї свекрухи та й каже їй, хто ти, дочка моя? На це треба звернути увагу, чи не так? Я маю на увазі, що ми бачили, як Рут багато разів приходила з роботи, приходила з міста, приходила ще звідкись, і негайно її свекруха Наомі впізнавала її. Але тут навіть якось незвичайно, бо вона каже хто ти, дочко моя? Знов таки. Якщо ви старанно вивчаєте Біблію, то ви дещо згадаєте. Дуже визначна подія з книги буття, Буття, 27 розділ. Коли Ісав прийшов, щоб украсти благословіння Якова, пам'ятаєте? В цьому розділі, в 27-му розділі ми щось бачимо. Ми бачимо, що Ісак каже Ісавові: Я хочу поблагословити тебе, перш ніж помру, піди на полювання і приготуй мені страву, щоб я поблагословив тебе. Що ж, Ісав мав сказати щось своєму батькові. Ісакові, він мав сказати: Я продав своє перворідство своєму братові, Якову, тобі треба поблагословити його. Але він не сказав. І що відбувається? Що ж, Ривка, їхня мати, Ревека, одержавши пророство від Бога, почувши його голос, каже Якову: що треба зробити для того, щоб він міг увійти до батька і одержати благословіння? І що ми знаємо? Що ж, коли Яків приходить до свого батька Ісака, щоб одержати благословення, ви можете прочитати про це. Ісак каже йому. Хто ти сину мій? і в цьому є велика значимість. для чого йому питати, хто ти, якщо це його син, це щоб дещо показати, щоб показати, що відбувається щось духовне, що має місце зміна, щось змінилося. Таким чином змінилося ось що. Яків став первістком, бо він купив перворідство, і тепер одержує його результат. Так і тут ми бачимо, що Рут стає новою людиною. вона змінюється, бо вона вийде заміж, і її ідентичність ніколи вже не буде колишньою. Ось чому Ноомі каже їй. Знову подивіться 16-й вірш. Вона каже: хто ти, дочко моя? Вона переказала їй усе, що зробив їй той чоловік. Що він обіцяв 17-й вірш, і вона каже: ці шість мір ячменю він дав мені, бо сказав: не приходь порожньо до своєї свекрухи. В такий спосіб ми виявляємо ще дещо. Це благословіння і це дуже важливо. Це благословіння, яке Боас має намір здійснити, Воно не лише для рути, не лише для покійного, тобто померлого чоловіка рути, а також і для кого, воно також і для Ноомі. Боас каже: Я хочу, щоб мій акт слухняності був благословінням для всіх людей. Щоб не обмежилося мінімальним, він хоче побачити, як Бог використовує його для благословіння всього світу. Саме це й станеться. Чому я це кажу? Що ж продовжимо читати подивіться будь ласка 18 18-й вірш. і вона каже «Почекай, моя дочко аж доки довідаєшся як випаде справа бо той чоловік не заспокоїться доки не викінчить цієї справи сьогодні є щось дуже важливе в сказаному тут що нам необхідно побачити і що це Ми бачимо що Боаз не та людина яка повільна на слухняність богові але коли йому від Бога надається можливість діяти, послужити Богові, він хоче зробити це того самого дня. Він бачить невідкладність слухняності Богові. Дозвольте мені поставити вам те саме запитання, ви вважаєте невідкладним робити Божі справи? Коли Бог приносить у ваше життя можливість послухатися його. Поблагословити іншу людину коли він кладе вам на серце, коли приходить ідея, можливо, мені треба відвідати цю людину. можливо, мені треба з цією людиною поділитися Євангелієм Можливо, ця людина, молода, самотня мати. напевно, їй важко оплачувати комунальні послуги платити за навчання дітей або ще щось. Я маю зайві гроші. Можливо, буде правильно просто поблагословити її. Можливо, піти до лідера моєї громади, віддати йому гроші, щоб церква або месіанська громада поблагословила її. я не хочу, щоб моя права рука знала, що робить ліва. не хочу, щоб це було щось особисте просто хочу поблагословити її. Так чинять люди з такою самою духовною зрілістю, як і в Боаза. І Ноомі знала, що він має репутацію. Дозвольте спитати вас, а ви маєте репутацію, що ви благословляєте інших, що ви відомі як людина, яка хоче бути слухняною Божому Слову. Боаз був таким. І отже, він скористався цією ситуацією. Не мине й дня, як стане відомо, що буде, буде ясно, що станеться. Перейдімо до четвертого розділу. Книга Рут. Четвертий розділ: ось що тут сказано. Перший вірш: а Боас прийшов до Брами. Чому він вийшов до Брами? Брама синонімічна суду. Старшини міста сиділи біля брами. Люди приходили й обговорювалися та розв'язувалися справи. за тих днів. Це був такий різновид суду. Отже, Боас вийшов до брами. Є тут щось дуже важливе. Він вийшов до брами. Він виконував найвище покликання. Ось що письмо відкриває нам, Коли ми з вами. Покірності підкоряємося Божому Слову, воно підійме нас. Ми виконуємо найвище покликання. Ми бачитимемо речі по іншому. Коли ми служимо Богові, він даватиме нам найвищу перспективу, тобто показуватиме нам речі з його погляду. Холнобоас прийшов до брами та й сів там. Аж ось проходить Хагоел. Що це означає? Відкупити Ви б могли подумати, що письмо каже йде ближчий родич, але тут сказано в тому розумінні, що це той, хто мав відкупити той, чиє ім'я ми б мали довідатися. Бо цей акт ми в четвертому розділі. Цей розділ закінчиться народженням Давида. а коли згадується Давид, нам завжди слід думати про месіанську надію. Це місце письма має месіанське значення. Це стосується народження месії. якби цей акт слухняності згідно з торою не відбувся, тоді, як каже письмо, це вплинуло б на народження месії. Все так сталося для того, щоб Божий порядок був виконаний і Месія прийшов саме через цю родину. Через цей родовід, щоб він мав правильну генеалогію згідно з метою Бога. це мала виконати ця людина. Хто він? Знову подивіться перший вірш. «А абоас прийшов до брами. Він пішов туди, він сів там, і ось проходить відкупитель. той, хто мав це зробити, проходить поряд, і Боас заговорив та й сказав: зайди сюди, послухай, і сядь отут. палоні Алмоні. Що це означає? Палоні Алмоні. Зазвичай це перекладається як пан такий. у сучасному івриті це слово для позначення аноніма коли не розкривається ім'я в письмі. Ми ж маємо ось що. Коли не вказується ім'я, це часто для того, щоб показати сором. Дозвольте мені дати вам приклад цього з нового заповіту. В Євангелії від Луки є оповідання. Це не притча, а оповідання, розповідь про багатія та Лазаря. Ми знаємо, що бідну людину було звати Лазар. у фізичному аспекті він був бідний, але в вірі багатий. щодо багатія він був багатим у фізичному аспекті, але порожнім у вірі, і ми його не знаємо. Ось так само і тут ми знаємо, що ця людина мала б бути відкупителем. якби він це зробив, ми б знали, хто він. Було б піднесення того, хто що, хто слухняний Богові. Але оскільки ми це скоро побачимо, він відмовився слухатися Бога, ім'я його не згадане. Отже, Буаз звертається до нього і каже сядь тут, пане аноніме. і він, пан анонім, зайшов і сів. Подивіться другий вірш. він взяв, тобто Боас, а Боас узяв десять мужа зо старших того міста та й сказав: сідайте тут, і вони посідали. Що робить боас? Він формує суд. він влаштовує все належним чином. Чому десять Що ж? Десять чоловіків відомі як міньян. Що таке міньян? Міньян це мінімальне число чоловіків для ухвалення рішення. Також є міньян і відносно молитви. Якщо ми хочемо влаштувати молитовні збори, тоді згідно з єврейським законом, щоб молитви були бажані богові. Має бути десять чоловіків і це видно скрізь у письмі. наприклад у Содомі та Гоморі. Згадайте, як Авраам почав домовлятися з Богом. А якщо знайдеться 50 праведників, невже ти знищиш праведних з нечистивими? Якщо знайдеться 50 праведників у місті, чи знищиш ти його? І Бог каже, ні, заради 50 не знищу. Авраам каже, якщо до 45, 40, 35, і він знижує число до 10, чому до 10? 10 персоніфікує будинок поклоніння. Групу міньян, десять людей, які моляться. А що ми бачимо тут? у содомі міньяна не знайшлося, не було там десяти чоловіків, які моляться. В цьому уривку ми бачимо, що Боас збирає міньян. Він збирає десять старшин міста і каже: сядьте тут. І вони посідали. Подивіться третій вірш і сказав він відкупителеві. Ділянку поля, що нашого брата, це важливо, Вони родичі, але ми використовуємо термін брат у широкому сенсі. Він каже цьому палоні Алмоні, цьому панові анонімові, ділянку поля, що нашого брата Елімелеха продала Наомі, яка вернулася з Моавського поля. Ну, Омі хоче продати частину поля. Це важливо. Чому? Бо зазвичай так не робиться. Продавати свою землю, продавати свою спадщину. Робиться це тільки з неслухняності або з відчайдушної необхідності, потреби. Вочевидь, у цьому разі це робиться не з неслухняності, тобто, ти маєш гроші, але однаково ти хочеш позбутися своєї частини поля. Так не роблять. Як сказав Навуфей у книзі царів, збережи мене, Господи, щоб я віддав тобі спадщину моїх батьків. Пам'ятаєте, як Ахаб Ахав, хотів купити в нього виноградник? Він сказав, не можу, Бог не дозволить. Однак, за певних обставин, якщо ти бідний, знедолений, у великих злиднях ти можеш його продати, тобі можна продати. І Боас тут каже. «Ти хочеш це зробити? Чи хочеш ти діяти як відкупитель і купити цю частину поля, яка належала нашому братові Елімелехові? Четвертий вірш. А я постановив, подам тобі до ушей твоїх? Він каже: Я кажу це привселюдно. Купи при тих, що сидять тут. Та при старших мого народу, якщо викупиш, викупи А якщо не викупиш, скажи мені, і нехай я знаю, бо окрім тебе, нема кому викупити, а я за тобою. Сказано, ось що я хочу зробити це офіційно. Я хочу, щоб ми усі розуміли, що це робиться згідно з законом Бога. Ми маємо ситуацію, родина в відчайдушних злиднях. Вони продають землю, і ми маємо намір викупити її. Що це означає? Оскільки ми члени родини, ми хочемо залишити частину поля в нашій родині. щоб вона не відійшла до інших, до іншого племені, до інших людей. Ні, ми хочемо її викупити і тут є наслідки. Нам треба розуміти це правильно. Ось зараз цей чоловік Палоні Алмоні. Ми називаємо його пан Анонім. Він чує це. Боа каже я роблю це привселюдно. Зрозуміло, що це наша з тобою справа. Це можемо зробити або ти, або я. якщо ні, земля дістанеться іншим. То ти хочеш викупити цю землю чи хочеш, щоб це зробив я? зверніть увагу на те, що тут сказано. Подивіться кінець тексту, четвертий вірш. «Вайомер, анохі, егал. Він каже: я викуповую. Він хоче це зробити. Чому хоче? Дуже просто рідкісний випадок. Коли земля виставляється на продаж, зазвичай вона залишається в родині, її не продають, і ось що ще зазвичай у цьому разі так залишається до ювілейного року. Потім земля повертається в родину. Але тут додаткова вигода спадкоємця ж немає. А якщо спадкоємця немає, він може додати землю до своєї спадщини і не турбуватися про те, що втратить її. Отже, він зараз може придбати землю додати до сімейних володінь і не повертати її ювілейного року. Рідкісна можливість а тому він превселюдно каже: Я викуповую але далі цікаво. Подивіться п'ятий вірш. Боа каже того дня, коли набудеш поле з руки Нуомі, то набудеш також моавитянку Рут, жінку померлого. Щоб поставити ім'я померлому та на ділі його. Це означає, ціль цієї ситуації не в тому, щоб віддати тобі землю. Ні, ти маєш виконати заповідь. Яку заповідь ми про неї казали: і бум. особливий вид шлюбу, щоб народився спадкоємець, і земля залишалася в родині. Це додатковий компонент даної угоди. він хотів це зробити, думаючи, що спадкоємця немає. але спадкоємець буде. Частина угоди в тому, що він має одружитися з рут із конкретною метою, обов'язком народити і виховати спадкоємця, і що відбувається. Він має сплатити всю ціну, а не лише викупну. Що це означає? коли настане ювілейний рік, цю землю він втратить. Зазвичай ціна землі вираховується на підставі того, скільки залишилося часу до ювілейного року щоб тобі не платити повну ціну, бо ти не залишаєш її собі. Але що відбувається тут? буде спадкоємець. Земля повернеться. Отже, він платить повну ціну. коли ж настане ювілейний рік, він втратить усе. Жахливі умови угоди. Але ми не повинні мислити лише категоріями доларів та центів. Ми маємо думати про слухняність Богові. І що відбувається? Ось що ми бачимо. Коли ця людина чує умови угоди, про яку пояснюю йому, ти не лише купуєш землю, а й береш за дружину Рут, щоб народити спадкоємця, що він каже. Дивіться наступний вірш. Дуже важливий Відкупитель каже: а родич сказав: не можу я викупити собі щоб не понищити свого наділу викупи собі мого викупа, бо я не можу викупити. Чому він не може собі цього дозволити? Про це ми й порозмовляємо наступного тижня. Чи можемо ми дозволити собі слухняність Богові? Чи не можемо, бо гадаємо, що слухняність коштує занадто дорого? Що ж, на цьому закінчимо. До зустрічі наступного тижня. Шалом з Ізраїля. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня, о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа Ісуса. У вашому. Ходінні з ним шалом з Ізраїлю!